Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла в свою поліклініку, зараз вам трошки покажу. Мене на 10, ще бачите, скільки мене. Оце тут стаканчики стоять, воду можна пити цю, водичка абсолютно чиста. Фіни всі п'ють цю воду. Зараз я отак піднесу, бачите, вип'ю водички. Ось тут викинуть, отут взяти салфеточку і витерти рота салфеточку. Це спиртове таке, що ручки протерти. От. Отут, як хтось комусь погано очікує, може амбуланці для транспортировки в больницю, отут лежать. От тут коридори, отуди вийти, там реєстратура, а тут коридор такий, бачите, і кабінети, і кабінети, кабінети, кабінети. От нема ніякої давки, нема ніякої спішки, нема нічого такого. От зараз я вам покажу, біля якого я сидю кабінета. Мені ось у 8-й кабінет. Ось 8-й кабінет. Оце мій кабінет. Сюди буду я заходити. Мою лікарку звуть Катерина. От і фамілія шведська в неї. От далі йдемо. Тут 9-та і пішли далі. Оце Happy Plot написано. Тут кислородні балончики стоять. Я конфетку грізу. І тут на кожному кабінеті написано. От, написано, які врачі. Отак от. Отак от. І тут так само. Попить водичку. Попить водичку. І ручки протерти спіртиком. Тут бачите, по цій стороні 15, тут пішли 16 і туди пішли по ту сторону. Оце такі, така поліклініка, здорова. От. Чиста така, бачите, які поли чисті. Чисті поли, хороші стільці такі. Дуже хорошо. Агнітушитель. По техніці безпечності потрібно завжди мати. Ось бачите, дівчина прибирає. Це хлопчик у неї, мабуть, школяр, який допомагає їй. От. Ну, там теж такі ж самі кабінети, двері закриваються автоматично. Не жарко, дуже хороша така атмосфера, прохолодна. Тут, я вам так скажу, тут немає. Оце для дорослих, оце для дітей. Бачили, жіночка з коляскою поїхала. Так що тут і дитяче відділення, і поліклініка, коротше, поліклініка. Я прийшла на тій неділі, записала время. Мені треба до лікарки рецепти продлить. Кої-які питання в мене до неї є. От. От отак от. От така поліклініка. Чисто, тихо, спокійно. Ніхто поперед одним не лізе, не кричить, що мені треба, та мені те, та мені все. Ні, все хорошо. Тут мужичок зайшов переду мною. Він з ролатором теж. Оце мій ролатор стоїть. От. Він вийде, тоді вона мене погукає. Так що, отакі справи. Це я вам показала поліклініку. Колись у мене питали. Ну, у мене є там мої перші відео, де я робила у тому в больниці. Я знімала трошки, показувала своє відділення, роздівалки, отак трошки показувала. А це просто поліклініка. Раніше наша поліклініка була в другому місті, у тому районі, де оце Варисо називається район, от, де тепер перенесуть наш ЖЕК.
У нас був ЖЕК центральний там у Варісо, а у нас у Лаусте був свій ЖЕК. А тепер наш з першого числа, ну, сьогоднішнього, все там розламують, всі гаражі, де їхня техніка стояла. Оці косить, що травку, що сніг, ото убирати, оті машини здорові, маленькі, і все приспособлення, все для того, щоб той, ну, ухажувати за районом, скажімо так. Ну, от все вони зараз розбирають, оці гаражі. Я не знаю, де вони відвезуть ту техніку, але тут у нас недалечко є ото такі гаражі, багато вистроїлися. Може, там будуть оренду брати, от город буде брати, і там будуть тримати, тому що з того району Варісо, щоб це везти сюди техніку на уборку сніга там, чи траву косить, це нереально, нереально, це півгодини треба. Ну, коротше, упраздняють, все упраздняють. Чого упраздняють, я не знаю. Може, вас шатає, так я отак візьму на дві руки. От. Але це казали, ще 10 років тому повинні були це все соєдініть. І все, що стягнули, тягнули, тягнули. Ну, це зараз вирішили таке ділати. Ну, значить, так. То є магістрат і городське правління, значить, так вирішили, значить, так правильно. Ото так. Ну, це ж і поліклініка у нас була в тому районі. Мені однаково, що туди було їхати, що сюди. Туди я могла і пішки піти, там 20 хвилин, там 25 хвилин, хай півчаса. Сюди ні, пішки не підеш. От, але на бусі на 60-му я їду ровно 12 хвилин сюди, ровно 12 хвилин. Оце на поліклініки вийшла, тоді слідуюча налогова, тоді городська стоматологія і тоді та больниця, де я робила, де я оце приїжджаю до своєї подруги. От так. Так що, оце я вам показала, розказала все. А ви дивіться, як. Та я знаю, як у нас, що ж, я не знаю. Я ж прописана в Запоріжжі. Інколи ото як приїжджала до мами, ще мама були здорові. Ходили з нею, щоб її в поліклініку записати. Ну, я сама бігала. От, там, чи на аналізи, чи так. Ото прийдеш, у 8 відкривається, а треба було вже всім прийти. Бо на вулиці вже сумасшедша очередь, черга стоїть. Реєстратуру, ну, двері відкрили. І всі біжать, один поперед одним біжать, ног збивають. Є люди, інваліди з палками. Всі лізуть, лізуть, лізуть. Мужичок пройшов мимо, подивився. Ну, так що, якось так. Так що, ви розумієте, що, яка різниця, да? Яка різниця того, що? Того, що так. От. Дівчина не знала, як вийти. Двері не знала, як відкрити. А тут такого нема. От я приїхала, підійшла до реєстратури, показала свій номерок, що в мене, на яке время, і все. І вона сказала, йди до кабінету номер 8 і очікуй там. Ну, я ось прийшла, сіла і очікую. Давайте буду закінчувати, бо мужик стоїть і дивиться на мене. Думаю, що вона там розказує, що вона там показує, непонятно. Так що бувайте здорові, щасливі, хорошого теплого дня. А він жіночку очікував. Очікував жіночку. Хорошого вам теплого дня, хорошого настрою, хорошої неділі. Робочої хорошої неділі. Пока-пока. Все буде Україна. Тримаємось.